Розглянемо задачу ЗНО за 2012 рік. З міста А і Б, відстань між якими по шосе становить 340 км, одночасно на зустріч один одному виїхали автобус і маршрутне таксі зі сталими швидкостями 65 км за годину і 80 км за годину, відповідно. Автобус і маршрутне таксі рухаються без зупинок і ще не зустрілись. За якою формулою можна обчислити відстань у кілометрах між автобусом і маршрутним таксі по шосе через Т годин після початку руху? Давайте розбиратися. У нас швидкість автобуса 65 км за годину. Якщо він рухався Т годин, то це означає, що 65 помножити на Т – це будуть кілометри, тобто відстань, яку проїде автобус за час Т. Аналогічно, маршрутне таксі має швидкість 80 км за годину. І за час Т воно проїхало 80 на Т кілометрів за годину. Відстань, яку проїде маршрутне таксі за час Т. Отже, разом автобус і маршрутне таксі подолали 65 Т плюс 80 Т кілометрів за годину. А це означає, що відстань між ними будуть ті кілометри, які залишились від цього шляху. Тобто відстань між ними – це 340 мінус шлях, який вони подолали. Тобто 340 мінус 145 Т. Серед запропонованих нам варіантів це відповідь Д, яка і буде кінцевою для нашої задачі.